Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», який спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Герасимова Яна, і на сьогодні наші новини звучать так. Міжнародна науково-практична конференція молодих вчених, аспірантів та студентів на стоматологічному факультеті Київського міжнародного університету. Національний конкурс імені Бена Телдерса у Київському міжнародному університеті. Рубрика «Цікаво знати». Презентація фармацевтичного факультету. Цей день в історії. На стоматологічному факультеті Київського міжнародного університету було проведено пленарне засідання 24-ї міжнародної науково-практичної конференції серед молодих вчених, аспірантів та студентів. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. Першого квітня на стоматологічному факультеті Київського міжнародного університету відбулася науково-практична студентська конференція, метою якої було обговорення актуальних питань стоматології на сучасному етапі розвитку медичної галузі, обмін досвідом та практичною діяльністю фахівців з урахуванням стану реформування системи охорони здоров'я України. Почесним гостем конференції став Ярослав Володимирович Заблоцький, професор Львівського медичного університету, президент Асоціації імплантологів України та почесний президент Асоціації приватних стоматологів. Він поділився з нашими студентами історією свого життя та успіху у стоматологічній справі, охарактеризував стоматологію як важливу складову охорони здоров'я українського народу. Також пан професор представив свою книгу під назвою «Як я став Заблоцьким. Пригоди стоматолога в червоному метелику». Книга присвячена не тільки зубам і стоматології. Це яскравий набір кейсів про життя та бізнес. Це виклик і одночасно запрошення до роздумів над тим, чому нам всім так мало що вдається, хоча для роботи і досягнень начебто немає перешкод. Із захопленням його всі дуже слухали, було дуже зацікавлено, цікаво. Сподіваюся, що це була не остання наша конференція, і такі люди, як Ярослав Володимирович, будуть для нас приїжджати частіше. Нещодавно у Київському міжнародному університеті відбувся національний раунд з міжнародного публічного права імені Бена Телдерса, у якому взяли участь студенти нашого університету. Дивіться далі у сюжеті. Конкурс з міжнародного права імені Бена Телдерса було засновано 1977 року на честь ушанування пам'яті нідерландського вченого-міжнародника Бенджаміна Маріоса Телдерса. Вважається найпрестижнішим конкурсом із судових дебатів з міжнародного права у Європі. Цьогоріч у змаганні взяли участь 5 команд з провідних вищих навчальних закладів України. Завдання конкурсу спрямовані на розвиток студентами навичок ведення судових дебатів з дотриманням принципів верховенства права, громадянського суспільства та справедливості, вміння аргументовано формулювати правові позиції юридичної справи, реагувати на виступи опонентів та удосконалення знання англійської мови. Команда Київського міжнародного університету, яка цьогоріч була представлена студентами других-третіх курсів спеціальності «Міжнародне право», у складі Катерини Бєлкіної, Анастасії Дубнік, Дарини Сальнікової та В'ячеслава Черненка, гідно боролась за перемогу, продемонструвавши прекрасну професійну підготовку і вкотре підтвердивши високу якість навчальних програм та інноваційних методик викладання в Київському міжнародному університеті. Ну, звісно, це дуже корисно для кожного міжнародника, зокрема для людини, яка навчається на спеціальності міжнародне право, виступити перед справжніми суддями і в разі перемоги вже демонструвати свої навички, представляти наш університет в Гаазі. Відповідно до рішення компетентного журі, до складу якого входили і випускники Київського міжнародного університету, переможцем національного передвибіркового туру стала команда Національного університету «Києво-Могилянська академія». Тож вітаємо переможців конкурсу та бажаємо перемогти на міжнародному раунді.
Без сумніву, кохання – одне з найпрекрасніших почуттів людини. Що з цього приводу думають наші викладачі та студенти, дізналася студентка другого курсу спеціальності «Аудіовізуальне мистецтво та виробництво» Влада Мильнікова, яка підготувала сюжет на цю тему. Любовь – это великая тайна, которую разгадать, мне кажется, что жизни не хватит любому человеку. Любовь – это свойство души. То, что заставляет задуматься о том, кто ты, и для кого ты, и для чего готов жить. Это та болезнь, от которой не хочется лечиться. Это приобретенное качество, потому что ты приобретаешь его с опытом, со временем и с людьми, которые бывают в твоей жизни. Я испытывала влюбленность много раз. Я не уверена, что я поняла, осознала, смогла прочувствовать целиком ту любовь, о которой я стремлюсь. Ну, были такие симптомы. Я очень сильно сомневался, обращался к психологу, и он мне сказал, что это влюбленность. Да, конечно. Без этого не бывает вообще настоящей жизни. Без любви жить можно, и мир может существовать, но, наверное, это будет мир без искусства, без поэзии и без красоты. Я думаю, что рухнул бы давно, давным-давно рухнул бы мир. Весна – час вибору абітурієнтами своєї майбутньої професії. Вашій увазі представляємо медико-фармацевтичний факультет Київського міжнародного університету. Медико-фармацевтичний факультет був відкритий у Київському міжнародному університеті в 2011 році. З першого курсу студенти починають пізнавати захоплюючий і цікавий світ ліків. Для успішного оволодіння знаннями і практичними навичками були створені навчальні лабораторії фармацевтичної та аналітичної хімії, кабінети товароведення і фармакогнозії, мікробіологічна лабораторія. Також є міні-модель аптеки з торговим залом, з якого можна потрапити в кабінет завідувача аптекою, а також в кімнату, де готують ліки. Лекційні аудиторії оснащені мультимедійними системами для демонстрації навчальних фільмів та презентацій. В современной Украине нужны высококвалифицированные фармацевтические кадры, которые смогли бы приготовить лекарственные препараты, проверить контроль качества, порекомендовать их посетителям аптеки. Именно таких профессионалов готовит Киевский международный университет медико-фармацевтического факультета. Також наші студенти роблять і перші кроки в науці. Працюючи в наукових студентських спільнотах і виступаючи на наукових конференціях, практичну підготовку майбутні фахівці проходять на фармацевтичних підприємствах, ботанічних садах і у аптечних закладах Києва та області. Знання ліків вимагає грамотного і відповідального використання. Саме цьому і вчать на медико-фармацевтичному факультеті Київського міжнародного університету. Цей тиждень в історії був багатий на гучні історичні події. 5 квітня 1710 року було укладено договір гетьмана війська Запорозького Пилипа Орлика із козацтвом та старшиною, який називається «Конституція Пилипа Орлика». 1 квітня 1809 року народився Микола Гоголь. 4 квітня 1949 року було підписано Північно-Атлантичний договір, яким започаткувалося НАТО. Про ці та інші події дивіться у нашій традиційній рубриці «Цей день в історії». Найімовірнішим наступником Івана Мазепи був близький до гетьмана генеральний писар Пилип Орлик. При його обранні на Раді старшин було прийнято документ, що визначив права і обов'язки гетьмана.
Він називався «Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького», який визначив права і обов'язки усіх членів війська. Перша українська конституція була прийнята на зборах козацтва біля містечка Тягіна 5 квітня 1710 року і складалася зі вступної частини та 16 статей, написана латиною і староукраїнською. Вважається першою конституцією у світі. Чинності конституція не набула, оскільки була написана в умовах вигнання. Оригінал першої сторінки конституції зберігається в Національному архіві Швеції. Остання сторінка україномовного документу у Російському державному архіві давніх актів із оригінальним підписом Пилипа Орлика та печаткою війська Запорозького. Дискусії довкола питання про українськість Миколи Васильовича Гоголя продовжуються і до цього часу. Гоголь, звісно, українець за походженням. Малорос, хохол, хохлик, як його називали і як він сам себе часто називав. Вирісши на Полтавщині, він чудово знав українську мову і народну культуру. У 1829 році Гоголь написав романтичну поему «Ганс Кюхельгартен». Але після несхвальної критики власними руками знищив увесь тираж. Але наступний твір «Вечори на хуторі біля Диканьки» увінчався шаленим успіхом та отримав хвалебний відгук від Олександра Пушкіна. Згодом письменник вирушає у подорож Європою та в Італії починає роботу над першим томом «Мертвих душ». Гоголь присутній у творах Миколи Хвильового, Юрія Яновського, навіть Остапа Вишні. На тлі глибокої душевної кризи життя для нього втрачає сенс. У ніч на 11 лютого Гоголь спалює вже другий том «Мертвих душ», а через 10 днів видатний прозаїк помирає. За однією версією, він помер від божевілля, коли побачив чорта і вирішив сховатися від нього в димарі, де й задихнувся. За іншою, Гоголя поховали живцем у стані летаргічного сну. Гоголя було поховано 24 лютого 1852 року на цвинтарі Данилова монастиря в Москві. А 31 травня 1931 року прах письменника перенесли на Новодівочий цвинтар. Організація Північно-Атлантичного договору або НАТО – міжнародна міжурядова організація, військово-політичний союз 29 держав Північної Америки і Європи, створений у Вашингтоні 4 квітня 1949 року. Головна роль НАТО полягає у забезпеченні свободи і безпеки країн-членів з використання політичних і військових засобів. НАТО дотримується спільних для Альянсу цінностей демократії, індивідуальної свободи, верховенства права та мирного розв'язання суперечок та підтримує ці цінності у всьому євроатлантичному регіоні. Політичним штабом Північно-Атлантичного Союзу є штаб-квартира НАТО у Брюсселі. Саме там розміщуються національні представництва держав-членів НАТО, бюро зв'язку та дипломатичних місій держав-партнерів, які, власне, і утворюють загальну цивільну структуру. Північно-Атлантичний Союз втілює в себе партнерство між європейськими членами НАТО і Сполученими Штатами Америки і Канадою, спрямоване на укріплення миру і стабільності у всій Європі. Здійснюється консультація в економічній, науковій, екологічній та інших відповідних сферах. Рішення в НАТО приймаються на основі консенсусу після переговорів і консультацій між країнами-членами. 23 грудня 2014 року Верховна Рада підтримала законопроект президента України Петра Порошенка про відмову від позаблокового статусу. За відповідне рішення проголосували 303 депутати. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані, або зателефонуйте 594-03-04, код Києва 044, адреса університету, місто Київ, вулиця Львівська, 49. До наступних зустрічей в ефірі!